Доброго дня, мене звати Іван, ви зрозуміли, всім привіт. Хочу вам сказати, я не планував цієї інкубації, це вже таке якась комедія получилася. Всім на Великдень, як там, дарують паски, пригощають, передають щось, якісь подаруночки. Мені передали, вгадайте що, інкубаційні яйця. Причому інкубаційні яйця такі, які, яких я ще ніколи в житті не бачив. Пташку цю я теж в житті не бачив, лише тільки на відео і на фотографіях. А про інкубацію я навіть і не мріяв, і я гадав, що це... Ну, я ніколи не думав, що я буду інкубувати цю пташку. Тому що, ну, хто не знає, хто недавно на моєму каналі знає, що я живу, можна сказати так, на дачі. У нас тут невелика ділянка, тримаємо для себе господарство невеличке. Ну, у нас тут сусіди, ну, зрозуміли. І мені прислали, подарували, вірніше, передали інкубаційні яйця. Це сарок. Сусіди, вибачайте, якщо ви дивитесь це моє відео, вибачайте, що... бо це сарки, хто не тримав і хто знає. Це пташка, яка дуже голосна, дуже криклива, дуже така кіпішна, дуже така, як то скажуть, нервова. Вона дуже гарна, насправді, але ну, от такі показники в неї, що вона ну, дуже голосна. Я не дуже люблю, коли мене кугути дуже кричать, тому я ми кучаток завжди ранніх кугутиків відсаджуємо від курчок, щоб вони менше кукарікали, співали. А тепер, ну що, передали мені, ну що мені їх викинути чи з'їсти? Ні, не хочу. Хочу вивезти курчаток. Мені це дуже цікаво. Я ніколи не інкубував. Я вам скажу більше, до цього, як я побачив цього яйця, я ніколи і не цікавився інкубацією цесарок. Як їх інкубувати і взагалі що це, до чого це. А виявляється, цей режим інкубації у них трохи відрізняється, ну навіть суттєво відрізняється від курячих яєць. По-перше, цесарійні яйця виводяться 28 днів, 26-28, як індичачі, здається. І температурний режим теж там трохи відрізняється, бо багато дуже різних таблиць по інкубації цесарійних яєць. Ну така десь середня, щоб плюс-мінус там десь сходиться, то просто температура нижча, ніж в курячих яйцях повинна бути в інкубаторі. Ну, будемо пробувати. Я хочу спробувати. Ну, получиться, і слава Богу. Ні, ну, що я вже зроблю. Багато цих інкубаційних таблиць, але плюс-мінус я вже собі підібрав. До речі, відео знайти про режим інкубації цесарійних яєць, ну, я не знайшов нормального відео. Кругом, який не включає відео, всі там, от інкубація цесарійних яєць, і все. От, от ось заклала, ось вийшло, ось тут завмерло, все. І там перший день температуру таку, ну там десь в парочку відео було, що саме режим інкубації получився, там що, ну то ну, теж якось все невнятно і незрозуміло, ну це чи мені так попалося, ну подивимося, попробуємо цю інкубацію, бо мені дуже цікаво, я вже інкубатори помив всі, ну я планував інкубацію, але пізніше планував інше, я думав закласти інкубатор разом з курячими яйцями, але подивився, що режим інкубації тут 28 днів, можна через тиждень докласти курячі яйця і тоді буде, щоб вилуп був разом, але температурний режим в цесарійних яйцях трошки менше, тому я не знаю навіть, ну почекаю тиждень, бо якось страшновато переохолонути яйця, які... І плюс цесарійні яйця, там багато де написано, бажано вже провітрювати чуть ли не з третьої доби. Там в деяких з третьої доби, в деяких з восьмої доби, ну вже треба їх провітрювати, деяких з 14-ї доби. Ну подивимося. І що я вам хочу сказати. Абсолютно кругом, де би я не читав про інкубацію яєць цесарки, кругом пише, що їх обов'язково потрібно перед інкубацією мити. Тому що цесарка не полюбляє нестися в гніздах, вона несеться на землі. Тобто яйця всі, ну, зрозуміло, замащені, їх треба продезінфікувати і мити. Я вирішив помити в слабому розчині марганцю, щось він якийсь в мене вже не дуже слабий, щось перестарався, напевно. Так дуже кидав, щось був блідний-блідний, і тепер вже дуже такий вже яркий. Ну, нічого. Складаю сюди яйця. І пару хвилин вони там побудуть, ну, дезінфекція. І потім мочалочкою. Бо ж там за воздух пішов. Бачите, трошки такі. Вони не замащені, я б не сказав, що не замащені. До речі, хочу сказати, якісь є такі тяжеленькі, якісь є легенькі, напевно, якісь давніші, свіжіші. Ну, вже як є, знаєте, дареному коню зуби не дивляться. Ну, я не очікував, я навіть не розраховував, я... мене питають, Аван, що тобі привезти? Це мої батьки їздили до родичів. Я кажу, нічого мені треба, а ми тут же веземо. Я кажу, що? Ой, ти будеш сміятися, я кажу, що? Нам дали яйця таких гарних пташок, таких гарних, кажу, кого? Це сарок.
Боже, мені ж писали там в коментарях, якщо хочете посваритися з сусідами, то заведіть собі цесарок. Ну це точно, це вони кажуть, вони в них як собаки. Вони на всіх гавкають, шуляки не нападають на них, вони всіх оберігають, всіх бояться. По подвір'ю, хто б не пройшов, вони завжди дають про себе знати. Думаю, да. Тут з тими кугутами іноді перед сусідами не дуже вдобно виходить, а це з цесарками. Ну, я вам хочу сказати, ну. Це таке не. Ну, дай Бог, що все вийшло, бо знаєте, зараз я вам буду розхвалювати, розповідати, які це чудові пташки, а потім виявиться, що це. Я не знаю. От кого-кого, а за цесарок я щось ніколи не задумувався. Так, дивився в інтернеті, там і в ютуб-блогерів якихось бачив, що є цесарки, чи були цесарки. Ну, якось так, вона ніби цікава пташка, дивився, думаю, а ну, чим вона хороша? От раді чого заводять цесарки? Ну, я не сказав би, що я б щось таке цікаве знайшов іменно в плюс цієї пташки. Яйця вона несуть маленькі, невеличкого розміру, в основному до 55 грамів, це якщо взагалі там якесь воно там дуже таке велике, а взагалі там 35, 20 чим-то, ну 40, ну зрозуміло, маленькі. Ну, в мене перші яйця в американів були такого розміру. Пташка теж сама не дуже крупна, є, я так зрозумів, є бройлерні, є звичайні. Що вам ще сказати про них? Дуже вони голосні, дуже вони такі стайні, я зрозумів, по всіх описах. Ну, подивимося. Ну все, беремо мочалочку і обережно протираємо. А, до речі, про яйця. Кажуть, що цесарійні яйця дуже міцні. Що їх розбити навіть дуже важко, що тако навіть кинути, то воно навіть не розіб'ється. Ну, я... Тато каже, що коли їм давала родичка яйця, ти їй казала, попробуй, кинь, ти постіснявся кидати. Ну, подивимося. Ой, я не годен, ну це... Кого-кого? Я думав, що я все ж розповідав відео, що хочу перепілок, хочу гусей, може бути, індики мені дуже подобається, ну зараз немає до цього місця. Де знайти місце під цесарок, я вже не знаю. Ну, попробуємо. Вивідемо, вивідеться, не вивідеться, ну ви розумієте. Це життя, знаєте, загадувати щось дуже немає можливості. Як вже буде, так і буде. Несуться, до речі, цесарки. Теж не дуже так, прям, щоб як півроку вони несуться. Ну, наскільки я по опису, вони в квітні починають, ну і там півроку і прекращають нестись. Тобто це не так, як курка, що буде кожен, ну, цілий рік майже нестись, дивлячись, які там породи чи кроси. Тут більше. По вигляду цесарята дуже мені схожі на цих, на індиків. Такі вони теж хорошенькі, такі цікавенькі. Вони приїхали до мене вчора, я їм дав добу, вони відстоялися після дороги, бо дорога далека. Їхали вони в машині, тобто всі кочки, все. Це не на потязі, де більш така лагідна дорога. Зараз дороги у нас в чудовому стані, якраз для переселки інкубаційного яйця. Ви зрозуміли. Тому дав відстоятись трошки, ну, загадувати нічого не хочу. Це дуже такий приємний подарунок. А там вже подивимося, як життя складеться. Ось, а вдруг мені дуже сподобається, і я перестану тримати курей, буду тримати цесарочок. Все, помив інкубаційне яйце. Вони будуть зараз відстоюватись, обсихати. І помив. І буду закладати в інкубатор. Так, ну що, яйця вже майже обсохли, я вирішив, вже зразу покладу їх в інкубатор. До речі, хочу сказати, подивіться на ці яйця. Ну, вони, звісно, відрізняються від курячих яйць, вони, бачите, такі трошки загострені. Такі вони якісь, я б сказав, тріугольні. Ну, такі цікаві, мені подобаються, такі гарненькі вони. Буду інкубувати в інкубаторі теплуша. Євро 88 в комплектації про сіренькому. Ну, чи вирішив так, в чорних лотках, щоб мені не мучитись з тими переворотами. Бо зараз, ви знаєте, дуже багато різної роботи. Треба і на городі, і на тому. Вже включу собі інкубатор і буду займатися своїми іншими справами. Подивіться, хоча, до речі, а інкубувати-то в цих лотках можна тільки курячі яйця. Ну, виробник мене вже, надіюсь, вибачить. Я буду інкубувати цесаріни в цих лотках.
тому що мені питали в коментарях, чи можна гусині покласти в ці лотки, чи курі, чи гусячі. Ну, ні, не можна. Ну, це сирені, я думаю, що вони теж добре тут проінкубуються, бо вони по розміру дуже схожі. На курячі яйця трошки менші. Це навіть буде краще, що вони трошки менші. Я розкладу їх рівномірно по інкубатору, а вже потім, може, докладу курячі яйця. Ну, подивимося. А може запущу інший інкубатор і буду інкубувати вже в іншому інкубаторі. Щоб вже рівномірно, повноцінно вже провести цю інкубацію в цесарійних яєць в інкубаторі теплуша. А вже в другому інкубаторі закладу свої породні пташки, тому що я хочу проінкубувати ще маранів, віандотів і американів. Вони трошки мені нанесли там яєць, хочу закласти їх. Так що, ну все. Слухайте, зараз знову фрився, шукав таблицю для інкубації цесарійних яєць. І щось я знайшов в таблиці, така дуже схожа на інкубацію курячих яєць. Перший сьомий день температура 38-38,2 тримається. З 8 по 14 день 37,8. З 15 по 25 37,8. З 26 по 28, коли вилуп, 37,5. Ну, тобто, як курячі яйця. Вологість з 1 по 7 день 70%. Далі всю інкубацію 60%. І на вилупі з 26 дня 85-90%. О, там це... Зрозуміло. Переворот. Ну, переворот, як хто як хоче, там 4-4-6 разів. З 1 по 7 день 4 рази перевертати, а з 8 по 25 день 4-6 разів. Охолодження яєць починається з 15-ї доби, 2 рази на день, по 15-20 хвилин. З 15 по 25, всі остальні дні перевороту і охолодження нема. Ну, така таблиця цікава, хочу сказати. Вона, ну, мені вона сподобалась, тим, що я тоді, ну, справді зможу підкласти через тиждень інкубаційні яйця від своїх курочок. Бо я вже дивився таблиці, мені вони не подобались, тому що, бо, наприклад, початок завжди кругом такий самий, 37,8-38. От я таблицю був знайшов з перші дві доби 37,8-38 тримати, з 3 по 14 37,6. Для мене це вже занизька температура для курячих яєць. З 15 по 24 день 37,5. Це для мене взагалі теж низька. І на вилупі 37. То от я того і подумав, що я, мабуть, не буду разом закладати. А тепер я знайшов таку таблицю, де температура така сама, як і курячі яйця. Хоча я читав, що істесарок на сітки ніякі, вони не сідають на яйця, ну, може, якісь сідають. Дуже слабий в них інстинкт висиджування. То що ж, їх підкладають під курку чи під індичку. А курка чи індичка, вони ж виводять при, ну, такій середній температурі, як майже інкубація. Тобто інкубація для курячих яєць теж підходить, чи для індичечок. Коротше, я закладаю, через тиждень буду докладати сюди курячі яйця від своїх пород. Я так рішив. Все. Автоповорот. А що автоповорот? Автоповорот підключаємо, звісно, чого ж не підключати. Щоб потім його не відчиняти. І все, і буду інкубувати. Закриваю. Воду я не доливаю. Ну, я вже вам казав 300 разів, що я спочатку, навіть цесарійні яйця, що їх перший раз інкубую, все одно я не буду доливати зараз воду туди. Не хочу. Буду вже доливати воду, якщо що, завтра. Тут його не потрібно буде відчиняти, доляю ззовні. Так, пробку зачиняю. Цей зачиняю. І вмикаю. Там, о, до речі, напевно, треба буде скинути дні. Що там у нас по днях? Так, 21 день, треба обнулити. Так, охрана відміна. Вимикаємо. Нажимаю кнопку поворота. І включаю нову розетку. І чекаю, коли замігають дні. Заліз в настройки поворота. Ви бачите, оце мати багато інкубаторів. І можна заплутатись, як обнуляти. Неправильно. Це коли в теплуші 88, в білому, в новій моделі, так скидаються дні. А це настройка поворота, скільки разів перевертати. Знов. Зажимаєте кнопку температура. Вмикаю. От, дні. І тепер нажимаємо. Короткими движеннями скидаємо, або ж нажимаємо і тримаємо, і вони будуть увеличуватися. Ну, може, вам треба там зробити. Ставлю нульовий день. Все, скинули. Пропікало. Це воно зафіксувалося. Температура в нас яка тут? 37,7. Ставимо температуру 38. І все. І інкубатор не чіпаємо.
Чому я сплутав, як настроїти перегородню? Тому що я недавно інкубував теплуші 88, а там скидаються дні через цю кнопку. Поняли? Там новий цей блок керування. І я вже щось. Ну, господи, або ту нажав, або ту. Ну, тут нічого страшного мене наклацали, побачили, що не то, виключили воно і так, як треба. Головне нічого не починати судорожно клацати, бо наклацали щось не так. Або так, або так. Так, і що? І тепер ми будемо інкубувати. З 1 по 7 день температура буде у нас 38-38,2. Ну, буде 38, хай буде 38. Яйце розігріється добре, вологі 70%. Ну, подивимося, яка буде зараз вологість, тому що інкубатор же все одно він мився, десь там може якась вологість ще буде, повітря зараз вологе, яйця ми помили, вони теж там трохи напиталися. Ну, подивимося, як воно вже, як карта ляже. Переворот я буду вмикати вже завтрашнього дня, хай вони вже собі прогріваються, там те яйця. І будемо чекати наступного періоду інкубації. Ну, в моїй таблиці, по якій я буду інкубувати, тут періоди інкубації 4. Перший, другий, третій, четвертий. Зараз у нас перший період інкубації. Тобто з 1 по 7 день температури 38-38,2, вологі 70. Переворот 4 рази на день і охолодження немає. Так що будемо інкубувати. Подивимося. Ну, сподіваюся, що все буде добре. Всім гарного дня, мирного неба і бережіть себе.